Сьогодні біля військкомату було хвилююче. Хлопців проводжали до війська. Таке неоднозначне суботнє прибирання із суто політичним і хмільним присмаком. Як і чому приватний бізнес презентують посадовці у комунальній лікарні? І знову підвищення тарифів, яких, наскільки і як будемо виживати? Бігли, фотографувалися, були великим серцем і збирали кошти. Кому і на що? Вітаю вас, шановні, більш розлого, тепер про все далі. 12 новобранцями сьогодні поповнилися лави нашого українського війська. Молоді, активні, а головне – патріотично налаштовані юнаки сьогодні стали на крок ближче до військової служби. Служити та захищати відправилися в рамках весняного етапу призовної кампанії 2018. Як проводжали майбутніх солдатів, бачила і наша знімальна група. Урочисто під звуки державного гімну та напутні слова відправляли сьогодні до лав Збройних сил ось цих молодих хлопців. Настрій піднімали творчі колективи, чи то вони так постаралися, чи то дійсно на службу як на свято. Але самі призовники зізнаються, настрій в них відмінний. З позитивним. Чому? Чого грустить? А що ви зустріли в цій армії? Повістка. Я патріот. І все. Все. Цим сказано все. Коли прийшла повістка, ні хвилини не вагалися? Ні. Все в порядочок. Йдемо вчитися, захищати родину. І буде все нормально у нас. Не на всіх так райдужно діє повістка, відзначає вже тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара. Є й такі молодики, які від служби в армії ухиляються. Якщо, відповідно, сознательні ребята, які приходять, так як положено, в 10-денний срок після оголошення призиву, а є ті, які намагаються уклонитися, але з такими ми ефективно, кстати, боремося. І на сьогоднішній день у нас определенне кількість вже личних діл підготовлено для передачі в прокуратуру сотрудникам поліції для прийняття відповідного рішення. Та попри це, призовна кампанія проходить досить непогано. Це не перші парубки, які цьогоріч залишили місто, аби служити та захищати країну. Загалом на сьогоднішній день в рамках призовної кампанії 2018 до лав Збройних сил відправили вже 35 молодих патріотів. За планом загалом служити рушать 86 юнаків. Першою зупинкою для всіх них буде Полтава. Уже на Полтавському обласному зборочному пункті їх вже будуть покупателі з підрозділень бойових або учебок забирати вже в свої підрозділення. Відповідно, хто пойде в учебку, після учебки попаде в війська, в бойові підрозділення, хто одразу попаде вже в часті і буде проходити службу там. Збройні сили, Національна гвардія та прикордонна служба – це потенційний шлях для цьогорічних призовників. Їх рідні та друзі переконані, куди б хлопці не відправились, будуть служити гідно. Саме головне – здоров'я, а то все остальное научиться, я так думаю. Да, синок? Та стопудово. Ну, все буде хорошо. Думаєте, це гарний з його військовий? Думаю, так. Да. Чому? Які у нього є якості? Добрий, відзивчивий. Воспитувала, щоб був гарний. Добрий, відзивчивий. Хорошої служби. Держав позиції так, як держав його батько, держав його дедушка. Отак, за Україну. До настанов від рідних та друзів вже виконуючи обов'язки військового комісару додає, служити варто терпляче та дослухаючись до наставників. Хватає спеціалістів, командирів, нормальних, адекватних, які можуть щось дати бойцам, які потім вже, відповідно, понесуть з собою по житті, і якщо, не дай Бог, яке-то буде обставинство, при яких необхідно буде примінити свої знання і вміння, я думаю, ребята щось будуть вміти і зможуть ефективно приміняти свої вміння. На набуття всіх тих вмінь і осягання військової справи у хлопців від року до півтора, залежно від наявності освіти. І зичимо, аби той час промайнув легко та з користю для самих призовників та України. Легкої служби і скорішого повернення додому. Де ми його з нетерпінням чекатимемо? Зливи оперативної маємо. Як повідомляє прес-служба міського відділу поліції, вчора в районі Молодіжного в одній з маршруток стався конфлікт між двома малознайомими чоловіками, внаслідок якого один із них зробив кілька пострілів з пістолета в іншого. На щастя, останній не постраждав. Дві кулі застрягли у задньому склі маршрутного мікроавтобуса номер 28, що зупинився для висадки-посадки пасажирів.
Зброю було вилучено. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». З того, що відомо, конфлікт стався через жінку. Усі обставини пригоди з'ясовують слідчі. Забудьте про фіолетовий, тепер зафарбуємо усе місто у новий гранатовий колір. Як і усі останні роки, під пензель охочих до такого весняно-провладно-політичного малювання потрапляло усе. І двері під'їздів, і лавки, і поламані дитячі гойдалки, і навіть смітники та каміння. Акція не нова і має залізобетонну мотивацію. У місті має бути гарно і чисто. І тільки обізнані політтехнологи називають такі суботники перед мобілізаційними заходами і радо рахують при тому електорат, як тих курчат по осені. Точніше, то вже на осінь виборів, власне, і готують цю армію активних і небайдужих громадян. Бо так активно, весело, дружньо і злагоджено, як прибирали та пили горілку після прибирань у дворах, так само люди підуть і проголосують за тих, хто їм цю горілку разом зі святом праці і зорганізував. Отже, як наше місто перефарбовували, як святкували, та як на все те реагували інші кременчужани – дивіться далі. Пам'ятаєте ту дитячу пісню, яку ще в далекому 2004 році виконувала перша леді екс-президента-втікача про помаранчеве небо, помаранчеве море та того ж кольору зелень? А все від того, що політики просто жити не можуть, якщо у щось себе не розфарбують. Отже, тепер гранатовий. Усе наше місто має бути гранатовим. Від дверей до під'їзду і навіть до розбитого смітника. І байдуже, що під черговим шаром свіжої фарби цієї суботи намагалися сховати не один понівечений елемент благоустрою. Організатори толоки не шкодували гранатового фарбника ані на зламані лавки, ані на стовпчики понівечених парканів. І таких прикладів по місту не злічити. Як от в одному з подвір'їв по першотравневій вулиці. Красим лавочки, бачите, от. А от лавочки поломані, дірки пропустили. Пофарбовано. Пофарбовано, да. На диво, щоправда, не в усіх подвір'ях все аж так рясніє новим політичним гранатовим кольором. Люди говорять, фарби цьогоріч чомусь не вистачає. Тому беруться за ту, яка залишилася ще з минулого року. В новий же дефіцитний колір фарбуватимуть лише основне. Фарбуємо дерева, бордюрчики красимо, от будемо двері красити, мусорники красили, правда. Ну, от і лавочки теж. Гранатовий буде, мабуть, будемо двері красити, скоріше всього. От на ці от двері, може бути, на второму під'їзді, так що от так будемо робити. Натомість вже у сусідньому дворі люди свідомо не поспішають прощатися із кольорами державними. Наш прапор жовто-блакитний. Тобто ви не хочете жовто-блакитний перефарбовувати гранатовий, ні? Ну, є гранатовий, є різні кольори. А лавочка хай буде жовто-блакитна. Хай буде, да. Ну, вона така була, така й остала. Хоча, звісно, це лише виключення. Адже місце для нового політичного кольору кременчуцької молодої команди, звісно, знайдеться і тут. А відтак те завдання, яке поставили собі за мету наші мер разом із нардепом, щодня мозолити очі електорату і нагадувати про себе, тут також буде виконано. Ну і традиційно, після виконання всієї тієї добровільно-примусової роботи, у міських дворищах починають виставлятися столи зі всілякими наїдками для тих, хто вдало попрацював на рейтинг тепер вже гранатової команди. Ну і звісно, яка толока по-кременчуцьки без оковитої. Це відео веселого під градусом гранатового десанту було відзняте в одному із подвір'їв на Молодіжному, де після фарбування пеньків та залишків від лавок люди взялись за відпочинок. Про подібні посиденьки з оковитою кременчужани взялись одразу ж писати в інтернеті. Вчора в кожному дворі посиденьки устраивали після суботника. Штарміла весь город. На кожному углу одні автопілоти. Доганялись в генделиках. Хороші подарки дворам від мера. А це вже наглядна робота гранатового переполоху, так би мовити, до та після роботи провладних активістів. Висновки, як було краще, робіть самі. Кілька років назад вирішили пофарбувати двері. Обробили двері знежирювачем, здерли частинки фарби наждачним папером і лише після цього почали фарбувати двері. 3 дні до цього вирізали трафарет, склеювали частинки.
Гранатова толока для нас стала дійсно вибуховим божевіллям. Вони пофарбували все, що тільки можна. Двері – це взагалі окрема історія. Вони не обробляли двері, а по бруду нанесли фарбу. Тепер живемо в будинку Барбі з рожевими дверима, які пофарбували для галочки. Власне, на наслідки тієї гранатової толоки люди почали нарікати ще з першого дня її проведення. Деякі кременчужани навіть порівняли нашого мера із відомим мультиплікаційним героєм. Наостанок же скажемо, наводити порядок – це добре. Шкода, що тільки раз на рік. Та й то для галочки у якості піар-кампанії владних мужів. Якщо після цих вихідних ви гадаєте, чому це раптом Кременчук перефарбували саме у гранатовий, то на те є кілька пояснень у самого мера. По-перше, Віталій Олексійович прагне бути моднім. А саме цей колір, на його думку, нині дуже популярний. По-друге, це відтінок фіолетового, а той взагалі визначено кольором року, вичитав мер. Ну і врешті, зі слів міського голови, той колір дуже додає впевненості. Чи додалося вам особисто впевненості? Тут кожен, звісно, вирішує сам. А от з огляду на те, скільки тої фарби знадобилося роздати нашим чиновникам, то, мабуть, хлопці наші владники до сьогодні були не дуже впевнені у собі. Тепер, сподіваємося, їм полегшало і впевненість з'явилася. Оселі підкрасили, електорат перерахували і сподіваємося, що до наступного року кременчужанам світ у модньому нині гранатовому не остогидне. Бо у мера великі плани. У виборчому 2019 році пан Малецький дуже сподівається на цей відтінок і, певне, на популярність свою від нього. Ми вважаємо, що в наступному році модним відтінком, модним трендом буде гранатовий. Тому ми вибрали саме цей колір. Це колір дійсно такий, знаєте, якщо фіолетовий – це колір надії, да, то гранатовий – це колір перемоги. Ну, тобто, можна, в році виборів? Ні, можна прочитати зараз, от, є нумерологія, є там наука, яка вивчає кольори. Тобто це колір позитиву насправді, яскравий, який додає гармонії, який додає впевненості людям у собі. Прибратися не задля гранатового піару, а для вшанування пам'яті полеглих на війні вийшли минулої суботи рідні загиблих та волонтери. Вони взялися за наведення ладу на алеї парку Ювілейного біля туй, висаджених на честь загиблих кременчуцьких героїв-захисників. Планували рідні загиблих вшанувати своїх синів та чоловіків і встановленням у парку пам'ятного знаку, одначе – цього так і не зробили через обурення окремих активістів напередодні у стінах головної адмінбудівлі міста. Подробиці далі. Від самого ранку суботи в парку Ювілейний на Алеї Героїв зібрались матері загиблих кременчужан, учасники АТО та волонтери, аби навести лад біля туй, висаджених тут в честь кожного із 43 полеглих на сході кременчужан. Власне, цього дня поряд із деревами мали б встановити і пам'ятний знак із поіменним переліком загиблих патріотів. Ініціатором такого встановлення виступили дві громадські організації – сімей учасників бойових дій та ветеранів АТО за підтримки громадської організації «Наш дім Кременчук». Зупинив же те встановлення скандали, які здійняли напередодні в мерії. Окремі активісти, начебто через те, що дозволу на встановлення не було. Та й начебто рідні загиблих теж проти такої ініціативи. Відтак, від цієї ідеї поки відмовились. Проте самі родичі бійців та ветерани АТО такої позиції геть не розуміють. От люди ходять по тому, по тротуару. Вони навіть не знають, на що посаджені ті туї. Я прийшла до сина, мене 20-та посаджена туя, а вони кажуть, а для чого ці туї посаджені, хто їх посадив? Я їм об'ясняю, а чого немає написано, для чого ці туї посаджені? Це ще прошлий рік було. Ну поставили б тут, ви скажете, щось би було страшне. Ну нічого страшного не було. Зараз задача стоїть така – унічтожити нас нашими ж руками. Тобто береться одна організація, підкармлюється, береться вторая, розділяються і потім починають вбивати. Що це робить власть? Ну, похоже, що робить власть. Ні, хорошо, ми покажемо цей стенд, він зроблений. Ми запустимо всі ці документи, згідно їх бюрократичній машині. Там написано, в травні місяці розглядається, червень там ще щось буде. І я думаю, на наступний рік вони, наконец-то, розродяться і рішать. Може бути, після моїх слов і раніше. Але чому б не можна було його зараз, временно, от сімей скільки зібралось, временно поставити і зробити за два дні ці документи. Відтак, лише презентувавши ту стелу, рідні бійців і взялися, власне, до основного дійства – прибирання Алеї Героїв.
Самі ж ініціатори зібрання говорять, дата прибирання хоч і припала на день політичного гранатового переполоху у місті, однак приурочена до двох знаменних квітневих дат, які назавжди змінили і Кременчук, і всю Україну. Чому сьогодні вибрали 19 числа? А 19 апреля погиб первый наш кременчужанин. И в прошлом году в вознаменование этой даты была высажена вот эта аллея. 14 числа началось АТО. Як зізнаються батьки загиблих, намагаються наводити лад навколо туй не лише у якісь знакові дати, а приходять до зелених красенів подекуди й по кілька разів на тиждень, аби просто стиха поговорити, уявляючи, що перед ними стоять їхні дорослі мужні сини, які не повернулися з фронту живими. Мені кажеться, що як ряд солдат стоїть у строю, що вони в нас не погибли, а стоять на защиті нашій. І ви знаєте, ну як солдат стоїть. Ну вони не погибли, вони залишилися з нами. Тільки буваю або в мерії веде, я обов'язково заходжу до своєї туї і здоровкаюся. Кажу, синочок, ми тебе дуже помнимо. Висадили для наших синів хоч одній туї. Дякую їм. Будемо ухажувати. Звісно, і це ухажує зелене господарство. Ну і ми стараємося навідуватися, як типа до свого сина. Власне, з самим прибиранням рідні бійців справились напрочуд швидко. Та наостанок зізнаються. Попри незрозумілі їм чвари, навколо встановлення пам'ятного знаку все ж таки сподіваються, що у майбутньому ці дерева пам'яті мають стати основою для повноцінної алеї на честь наших героїв-захисників. До інших тем. Окрім яскраво фарбованих лав, на містян чекатимуть і пофарбовані в гранатові тролейбуси. Таких минулого тижня до міста прибуло іще два. Пан Малецький каже, спершу буде обкатка без пасажирів тижні зо два. Коли завершиться той період холостих перевезень, зрозуміємо, напевне, за традиційним помпезним перерізанням стрічок. Таке буде і на нього покличуть усіх, твердить мер. Серед інших новин з апаратної наради маємо. Комунальникам мер прагне придбати іще один гудронатор, аби ремонти доріг відбувалися без дідівських Циберка та Віника. А благоустрій Кременчука вже наскільки накранувався та наприбирався аварійних і не тільки дерев, що нині вже використав левову частку коштів. Благоустрій вже виконало робіт на 70% всього фінансування, це 1,5 мільйона, ми виконали десь на сьогоднішній день більше, ніж на мільйон гривень. Тому, якщо будемо далі в таких темпах продовжувати роботи по отриманню зелених насаджень, коштів вистачить лише на перше півріччя поточного року. Просуваються справи із укладанням декларацій із сімейними лікарями. Таких вже уклали майже 11,5 тисяч. Найкращі показники у центрі ПМСД номер 3, найнижчі ж показники – по другій ЦПМСД. Всьому виною кадри. Все ж таки є деякі питання з кадровим потенціалом в другому центрі. І там вже є лікарі, які вже пенсійного віку, тому і на превеликий жаль така ситуація відбувається. Заробітки на хворих у лікарні Кременчуцька, колишній третій міськлікарні, днями відкрили приватний рентген-кабінет. Просто по сусідству із рентген-кабінетом та кабінетом флюорографії бюджетними. Навіщо, запитаєте одному медзакладу, аж скільки осередків радіоактивного опромінювання усього лише на кількох квадратних метрах? Тут усе просто. Ваше здоров'я вже давно перетворилося на бізнес, на заробляння чималих грошей. І відбувається все те під гідою міської влади. А такий висновок робимо, судячи із того, що рекламувати приватний бізнес у стінах комунальної лікарні приїхала сама віце-мер Ольга Усанова. Цифровий рентген, просто рентген і навіть флюорографія. Кабінети променевої діагностики розташовані на першому поверсі лікарні Кременчуцька практично один за одним. А віднедавна, з благословення міської влади, на тому ж таки першому поверсі, всього за кілька метрів, розташувався ще й приватний рентген-кабінет. Презентувати медичний бізнес у комунальних стінах приїхала сама віце-мер Ольга Усанова. У якості перших глядачів – керівники кременчуцьких лікарень. Їм чиновниця просто посеред комерційного кабінету проводить такий собі лікбез на тему, як ті мають працювати далі. Це ж, бачите, приклад державно-приватного партнерства.
маєте всі можливості залучати як приватних інвесторів, так і інші джерела, не заборонені законодавством, для облаштування вашої матеріально-технічної бази. Приватний рентген-кабінет вартістю у 4 мільйони гривень облаштований суто за кошти інвестора. Хто той інвестор, прізвища тут не називають. Відомо тільки, що працюватиме кабінет під вивіскою медичного центру «Медігруп». І ціна питання для пацієнтів буде така. Стоїмость у нас знімка від 50 до 350 рублів. Підприємство ще бере на себе соціальний обов'язок і ми хотим, да, ми дали заявку. Дали заявку главврачу на кількість обсудимо і дадим їм безплатні талони на всі ті категорії населення льготні, які не захотять. Я думаю, до 50 в місяць я буду давати. Для інформації, що нині пропонує, скажімо так, неприватний рентген у цій же третій лікарні. Якщо йде річ об ургентних випадках, ті люди, які поступають по травматологічному пункту круглосуточному, то рентген-знімки робляться безплатно, безоплатно. От. І те ж саме по стаціонару вони робляться безплатно. Тобто, якщо ж пацієнти обращаються самостоятельно, без направлення сімейного врача, або повторні знімки робляться, ну, тоді вноситься благодійний внесок, і знімок оплачується в пределах, ну, великий знімок, в пределах 60 гривень. Максимальна вартість. Чий же насправді бізнес міська влада так плекає у комунальних стінах, пані Усанова у тому журналістам так і не зізналась. Але скажіть, чий це бізнес, Оля, пані Оля, це ваш бізнес? А от градоначальник кількома годинами пізніше, під час брифінгу у стінах мерії, можна сказати, проанонсував місту еру приватної рентгендіагностики. Ми дійсно зараз повинні з вами зрозуміти, що вигідніше – утримувати свою рентгенологічну службу, платити зарплати, старе обладнання ремонтувати, чи можливо взяти послугу, як говорять, це аутсорсингову, коли є суб'єкт підприємницької діяльності, який надає послугу на якісному обладнанні, який надає доступну послугу, і бюджет просто замовляє певну кількість послуг. Ми хочемо дійти до того, щоб ми дійсно оплачували певні послуги людям, а їх може надавати як комунальний заклад, так і приватний. Пацієнти ж нині у чергу до комерційного рентгену не поспішають. Хоча справедливості заради, зазначимо, та їх позиція не категорична. Мені як пенсіонерки, то мені, звісно, безплатно. Тобто вчасно ви не пойдете? Та ну чого, якщо припечет, то пойдемо вчасно. Припече, то точно. Комерційне чи бюджетне – обирати кременчужанам. Принаймні, поки є можливість обирати. Поки ще комунальні рентген-апарати не почали раптово і масово виходити із ладу, відкриваючи безмежні перспективи для заробітку перед своїм приватним сусідом та його спільними інтересами з кременчуцькими градоначальниками. Чи ж то бува не бізнес-інтереси? Не проіснували і двох місяців. Тільки на 1 березня набрали чинності останні тарифи КП «Теплоенерго» на тепло та гарячу воду для населення, як вже сьогодні на підприємстві відбулися громадські слухання щодо чергового підвищення. Так вам не почулося. Тарифи на тепло та гарячу воду для абонентів «Теплоенерго» знову хочуть збільшити. З минулої п'ятниці і по сьогодні комунальники давали вам час підготуватись до слухань та сказати своє «ні» черговому підвищенню тарифів. От тільки увагу громади усі ці вихідні вкрай вправно відволікала ціла когорта можновладців. Відтак, на сьогоднішні слухання прийшло аж 52 людини, включно із журналістами. І у більшості то були працівники самого «Теплоенерго». Як наслідок, 45 хвилин комунальники витратили на таку собі імітацію – обговорення, по чому втекли. Оксана Цокур далі. Ховатись від людей навчились і робити формальні обговорення поміж своїх так само. Це, певне, чи не єдиний прогрес у діяльності комунального теплоенерго. Бо, як з'ясувалось, підвищивши тариф в березні, підприємство сьогодні знову мало ваших коштів. Так, на «Теплоенерго» нині працює майже 400 людей, заробітна плата в них в середньому 6957 гривень, на балансі підприємства сотні кілометрів труб, 48 центральних теплових пунктів та 18 котелень. Господарство велике та ефективність в нього так собі. Відтак «Теплоенерго» реве та стогне, як той Дніпр широкий.
І знову жалібно розповідає про збитки. Уже кілька місяців підприємство працює в убитках. Як по електроенергії, як по паливній составляющій, так і по іншим показателям, які ми сьогодні змінюємо. Звідки взялися збитки, пояснюють. Виною всьому тотальна дороговизна. Ціни на складові зросли і, якщо вірити комунальникам, стрибнули, як на встановлення рекорду. Збільшення тарифу на електроенергію на 20,4%. На водопостачання і водовідведення на 26,3%. На паливно-мастильні матеріали на 25,7%. На запитання журналістів, з якої стелі комунальники намалювали зростання паливомастильних матеріалів на 25%, керівництво аргументувало – не вірите, перевірте. Стоїть цифра, її можна спокійно перевірити. Відтак, доки зворотні не доведено, комунальники озброїлись тими показниками і нумо покривати збитки з гаманців містян. Новий тариф вивели і вийшло. За опалення вам доведеться викласти на 0,8% більше. Відтак, послуга буде вартувати 1449 гривень 84 копійки за гігакалорію для тих, в кого є прибори обліку, і 38 гривень 47 копійок з квадратного метру для тих, в кого немає. Що ж до вартості гарячого водопостачання, то таке зросте на майже 3% і буде становити 85 гривень 2 копійки за куб з рушнико-сушильником і 79 гривень 36 копійок без такого. Як розумієте, озвучені цифри присутніх працівників теплоенерго не збурили. А от журналісти взялись допитуватись, що ж робити із газовою складовою у тарифі, яка була завищена на 30%. По суті, ви використовуєте на 30% газу менше, а ви записуєте в тариф 30% газу більше. І як це все? На те присутнім повідомили, та цифра на тариф не впливає. Як саме не впливає, пояснили на прикладі. Та то ж саме, що 50 розділити на 2. Ми отримаємо 25. При этом возьмем и увеличим теперь эти 50 в два раза, будет 100. Но под эти 100 будет увеличена и объем реализации не на 2, а на 4. Разделили, получается 25. Вже громадські діячі взялись цікавитись, чи не думає менеджмент підприємства замість збільшувати тариф, скорочувати свої витрати. Можливо, варто понизити витрати оплати праці та оплати послуг адвоката-депутата Ульянова та його родини. Чому кременчужани повинні її утримувати, цю родину? Відповіді на запитання, з яких коштів підприємство оплачує послуги родині пана Ульянова, не пролунало. Пан Тищенко запевнив, ті витрати не є складовою тарифу. Але з якої атмосфери матеріалізуються гроші на юридичний супровід, не розказав. Чомусь я вже півроку не можу отримати інформацію, чи є в когось, чи вистачить в когось зараз сміливості надати дану інформацію. Дякую, чекаю відповідь. Вже пані Піддубна дуже просила присутніх провести широке обговорення тарифів із депутатами та громадськістю, які вже збирались в експертну групу минулого разу. Кожного разу у представників чи керівництва КП «Теплоенерго» з-під столу знаходяться нові аргументи для підвищення тарифів. Тому я пропоную, це моя друга пропозиція, спочатку винести цей проєкт рішення на розгляд і вивчення саме комісії з вивчення економічної доцільності тарифів. Просила депутатка врешті провести і омріяний незалежний фінансовий аудит. І після того вже розглядати тарифи. Подивіться, лише при вашому керівництві тариф змінюється вже вдруге. Спочатку ви порахували, що його потрібно знизити на 2 копійки, якщо не помиляюсь. А зараз ви пропонуєте підвищити на 0,8 після підвищення на 22%. Вичерпну відповідь на питання проведення незалежного фінансового аудиту дав віцемер з комунальних питань. Складається таке враження, або хтось хоче таке враження скласти, що тут якісь злодії зібрались, які проти народу спеціально все це роблять, повишають. Я хочу, щоб всі поняли одно, що все, що тут відбувається з тарифами, і не тільки тут, а на інших теж комунальних підприємствах, це чиста економіка. Відхрестившись від злочинної діяльності і прикрившись економікою, пан Декусар дав відмашку. Відвічаю, зав'язую. І підлеглі слухняно зав'язали з імітацією демократії. Процес підвищення тарифів або зміни, скажімо так, тарифів, зниження, підвищення, він нескінченний.
в залежності від ситуації економічної країни. Шановні присутні, дякую всім присутнім за участь у відкритих слухах. Я ще не сказав. Дозвольте питання. У підсумку те, що зветься громадськими слуханнями, тривало 45 хвилин, по чому президія відкланялась під нарікання громадських діячів. У мене є серйозні аргументи. Письмово, будь ласка. Письмово? Да. Банда! Примітно, що розповідаючи присутнім про економіку, злиденність та збитковість комунального теплоенерго, його керівник вирішили громаді про нарощений мінус не розповідати. Розкажіть, будь ласка, про збитки за 4 місяці. Ну, ви говорите, підприємство 4 місяці працювало у збитку. Скільки склало збиток за 4 місяці? Це мільйони. Ви знаєте, це ж не прес-конференція. Я дам прес-конференцію. Ні. А коли будете? А скажіть, будь ласка, чому буде прес-конференція? Ні, коли буде сказати, скільки збиток підприємства? Ось так, повернувшись до людей тилом, керівник підприємства метнувся навтюки, залишивши громадських діячів сам на сам з їх обуренням. Проте присутні на засіданні не комунальники були переконані. Влада тих цим протягує черговий грабунок громади. Громади тут немає. Громада вже це побачить у рахунках. Ну, взагалі-то, якщо є порушення, особисто я буду вивчати. І, можливо, знову ж таки, ще одна позовна заява до суду буде. Дікусар говорив о тому, що я буду говорити тільки об економіці, ніякої політики. В той же час він сказав, що от можна говорити об ошибках. Ну, чому він тоді не хоче назначити експертизу, аудит підприємства? Тоді можна говорити об ошибках. Ми бачимо, що справа не в руководстві теплоенерго. Чому? Тому що поміняли директора, а проблеми навіть не то, що ісчезли, вони усугубились. Це йде від мера, від його замістителів, від їхнього професіоналізму. Чим відлічається підприємство теплоенерго від підприємства олігарха будь-якого іншого? Нічим. Тут диктатура присутня. В односторонньому порядку надумали, що захотіли. З великими порушеннями відбулось слухання. Не було, оприлюднили незавчасно, не були присутні депутати міської ради. Таке питання не можна зразу подавати на виконком. Це питання повинно обговорюватись на сесії міської ради. Комісія, ініційована Гройсманом, вказала на пониження тарифів. Тим не менше, теплоенерго вважає її необхідність їх підвищення. Виникає питання знову звертатися до Кабінету міністрів. Наразі виникає питання не з приводу вже обґрунтованості, а з приводу якби почати кримінальне провадження, з приводу пограбування мешканців Кременчука. Відзначимо надалі, благословити схвальним голосуванням підвищення тарифів має іще одна когорта захисників інтересів громади, що зветься мер і виконком. Проєкт рішення вже оприлюднено, і з огляду на те, як підвищували тариф восени, жодні благання активістів не здатні змусити тих паничів оберегти гаманці своїх співгородян. Менше за комунальне теплоенерго у питанні підвищення тарифів нині щастить Полтаваобленерго. Минулої п'ятниці в рамках засідання виконавчого комітету можновладці відмовили публічному акціонерному товариству Полтаваобленерго у встановленні тарифів на теплову енергію, її транспортування, постачання та послуги з централізованого опалення і централізованого постачання гарячої води для споживачів міста. Мер запевняє, всьому виною не складні стосунки і не тиха війна з енергетиками, а невірний обрахунок втрат. Мовляв, чиновники подивились цифри, оцінили і дійшли висновку – втрати завищено. Є нормативні втрати в теплових мережах. Вони визначені чинним законодавством в розмірі 13%. Незважаючи на те, що це магістральні, квартальні мережі, ці втрати, на нашу думку, не складаються. 13 плюс 13 не складаються, тобто 13 всього. Полтаваобленерго вважає, що втрати треба рахувати наступним чином. 13% магістраль, 13% квартальна і вони десь 26%. Тому вони зараз нам запропонували корисний відпуск тепла з урахуванням втрат 26%. Ми от в цьому рішенні рекомендуємо Полтаваобленерго провести дослідження на магістральних своїх мережах і КП «Теплоенерго» провести дослідження на своїх мережах. Приїде кваліфікована сертифікована організація, поставить там спеціальні прибори, перевірить, які втрати будуть зафіксовані, ну тоді ми повернемось до цього питання.
Телекомпанія «Візит» сьогодні сумує за своїм колегою. Не доживши буквально місяця до свого 59-річчя, з життя пішов наш інженер засобів радіо та телезв'язку Василь Добродський. Це саме завдяки йому ми безперебійно отримували якісний сигнал, мали змогу працювати із найстаршими архівами, зорганізовувати прямі ефіри тощо. Він був дійсно світлою і доброю людиною, такою, яких, на жаль, у наш час дуже і дуже небагато. 11 років ми працювали з Василем Добродським пліч-опліч. І навіть до цього вже знали його як справжнього професіонала і чудового майстра своєї справи. Прощання відбудеться завтра, рівно о півдні, за адресою вулиця Короленка, 12. Увесь колектив телекомпанії «Візит» і редакція газети «Програма Плюс» висловлюють щирі і глибокі співчуття рідним і близьким Василя Добродського. Ми сумуємо разом із вами. Світла пам'ять світлій людині. Ще із січня місяця триває протистояння кременчужанина Олексія і патрульних поліцейських. Нагадаємо, патрульні серед ночі зупинили автомобіль і звинуватили водія у буцімто наркотичному сп'янінні. Олексій походить з віруючої родини, не вживає ані алкоголю, ані наркотиків. Відтак, із закидами поліцейських категорично не погодився. І пройшов тоді ж освідчення у наркодиспансері. Аналіз на алко- і наркоречовини негативний. Проте патрульні таки склали на Олексія протокол. Начальник управління патрульної поліції Кременчука пан Деркач виправдовує своїх колег і жодного порушення у діях своїх підлеглих не вбачає. Нині справу розглядають у суді. На черговому його етапі побувала Альона Маліченко. Днями у Крюківському районному суді відбулося чергове засідання, на яке за повісткою вже вкотре у якості свідка викликали командира екіпажу, який склав і підписав протокол на Олексія. Саме до дій командира екіпажу нині найбільше питань у потерпілого і його адвоката. От тільки сам патрульний не відвідав жодного з трьох засідань, які вже відбулися у справі. Звернемо увагу, у березні і командир роти, і заступник командира батальйону обіцяли, патрульний на суд обов'язково з'явиться, бо ж нібито сама поліція зацікавлена у вирішенні справи. Крюківський суд, ми на нього чекаємо. Щоб ми його більше буде там. Втім, нинішнє засідання інспектор вкотре проігнорував, не повідомивши суд про причину того. Відтак, чи мала місце дійсно поважна причина, теж невідомо. Зважаючи на ситуацію, адвокат потерпілого направила клопотання до суду, прохаючи знову викликати до суду того командира екіпажу. Не був допитаний основний свідок, на мою думку, це співробітник поліції, кодек, який складав протокол у справі про адміністративне правопорушення, і до дії якого є саме більше претензії з боку особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, у мене як його захисник. Суддя Сергій Сьоря постановив провести наступне засідання вже 7 травня і направити повістку командиру екіпажу. Цієї неділі на головній площі Кременчука забилося величезне серце людської небайдужості, а діти та дорослі пробігли символічну дистанцію центральною вулицею міста під гаслом «Біжу, щоб діти чули». Місто долучилося до 13-ї всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Цьогоріч кошти кременчужани збирали для придбання обладнання, діагностики та лікування вад слуху у дитячу лікарню. До акції «Серце до серця» місто долучається останні років 10, і за цей час вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень. Завдяки небайдужості кременчужан купували і обладнання для немовлят у пологовий будинок, і апаратуру для лікування дітей з вадами зору. Цьогорічний слоган «Почуй світ». Ми збираємо гроші на апаратуру, яка зможе вже з першої години народження дитини оприділити, чує вона чи не чує. Це діагностична буде апаратура, а також буде апаратура для лікування дітей з вадами слуху. До фіналу акції традиційно долучилися велосипедисти. Але, схоже, рекорд попередніх років за своєю масовістю побив пробіг з вірою в серці. Символічну дистанцію здолали понад 1200 кременчужан. Часточку тепла для порятунку дитячих життів спрямовували цілими родинами. Представники старшого покоління показували приклад правнукам, а діти бігли поряд з батьками.
Прийшла з правнуком, щоб усі були здорові, щоб гарний був слух у всіх. Чим можемо, тим допомагаємо. Ми бігли як представники бігового клубу «Кремень», представляли любительський спорт для кожного кременчужанина. Це за честь показати, який він спортивний і допомогти, можливо, чимось дітям. Я бігав, щоб дітям допомогти, які боліть, щоб дітки були здорові. Ми навчаємося в Кременчуцькому військовому ліцеї. З метою підтримати дітей ми сьогодні брали участь у цьому заході. Допомагати дітям, які не можуть слухати. Ми займаємося ВСК «Кремінь дзюдо» і ми кожен рік приймаємо участь у всіх забігах. Вони мені задавали питання, для чого це. Я об'ясняла, що це діткам потрібно купити обладнання, щоб вони могли краще слухати. Це був мій перший кілометр. Я дуже хочу допомогти дітям, які з вадами слуху. Серед найактивніших бігунів ми помітили і працівників дитячої лікарні, куди цьогоріч і купують обладнання. Звісно, що ми не могли не долучитися до цієї благодійної акції. Це по-перше. По-друге, як фахівець реабілітації, це здоровий спосіб життя і це здоров'я, а ми, як медичні працівники, знаємо, що це таке. У фінальний день всеукраїнської акції «Серце до серця» містом зі скриньками ходили ще й волонтери. Многие люди кидают деньги, многие, конечно, игнорируют предложение помочь детям. Ну, в общем, все люди отзывчивые и хорошие. А какие купюры кидают наичастейше? Гривны, 10, 5, иногда кидают 50, также кидают 100, могут кинуть 500, то есть могут кинуть копейки. Но любая копейка копейки уже будет гривна. На безпосередніх учасників пробігу цьогоріч чекали подарунки від спонсорів. Їх розігрували біля літньої сцени у парку Придніпровському. А ось на зелених галявинах розмістилися фотозони. Дітям до 5 років безплатно, взрослим по 70 гривень. Чому я цим зайнявся? Ну, мабуть, тому що зробити такий маленький вклад в благотворительність, ну, щоб діти услышали. Суму коштів, зібрану завдяки небайдужим кременчужанам у рамках акції, організатори обіцяють оприлюднити найближчим часом. Це, власне, вся інформація. Такими були ці вихідні, таким видався перший день тижня. Життя триває і у більшості від нас з вами залежить, яким воно буде завтра. Наші новини завтра будуть точно, тож я прощаюся ненадовго. Добра вам і щастя. До завтра. Щасти. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». У вівторок, 24 квітня, суха погода збережеться лише на півдні країни. В інших областях пройде невеликий дощ. Завтра у Львові хмарно з проясненнями, протягом дня дощитиме. Термометри зафіксують від 12 градусів вночі до 19 градусів у день і години. Згадай мить, коли від погляду перехоплювало подих, коли ніжний дотик у твоєму серці відгукувався землетрусом, коли знав, що потрібна тільки вона, а сьогодні точно знаєш, що потрібно їй. Мережа ювелірних салонів «Аскіда». Даруєш, коли любиш. Далі про погоду на півночі нашої країни. У Києві очікується хмарний і дощовий день, за вікном від 7 до 19 градусів тепла. Із любові до своєї справи народжується продукція торгової марки «Гармонія». Тільки справжнє, свіже, відібране коров'яче молоко – основа сиру, кефіру, йогуртів та масла. Тому вся продукція має короткий термін придатності. «Гармонія» не тільки смачна, а й корисна для всієї родини. Далі до повідомлень синоптиків. На півдні країни, а саме в Одесі, 24 квітня очікується мінлива хмарність. День пройде без опадів. Термометри зафіксують 11-22 градуси тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте! Кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть їх здоров'я. Далі прогноз погоди на вівторок на сході країни. У Харкові переважатиме хмарна синоптична картина. Синоптики прогнозують дощі. На термометрах від 2 до 13 градусів тепла максимально. У центрі країни, у Полтаві, 24 квітня переважатиме хмарна погода. Дощитиме. Повітря прогріється до 15 градусів тепла.
Якби не змінювалась погода, мережа ювелірних магазинів «Султан» не підвищує ціни, а ще й дарує знижки 20%. Купуючи дві прикраси, третю отримуйте в подарунок. Також ви можете продати своє срібло за вихідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Щодо синоптичної картини у Кременчуці, ранок вівторка буде похмурим, очікуємо від 6 до 12 градусів тепла. У денний час хмарно, піде дощ, при цьому повітря прогріється до 16-17 градусів вище нуля. Ближче до вечора дощ стане сильнішим, з вікном 14-15 градусів.